Вітаю вас! Телеканал «Миколаїв» продовжує свою роботу. В студії працює Наталя Приходько. І сьогодні ми будемо говорити із нашою гостею. До нас в студію завітала Наталя Леонідівна Меншова. Це завідувач сектору опіки та піклування Служби у справах дітей Миколаївської обласної державної адміністрації. Наталя Леонідівна, я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня! Вітаю вас. Отже, перше питання традиційне. Ми будемо трішечки підбивати в підсумки роботи вашого сектору. Я думаю, що вам є про що говорити. Мабуть, у вас є підсумки. Давайте розпочнемо з них. Як спрацював ваш сектор і ваша власна служба? Я хочу розпочати з того, що в Миколаївській області працює 28 районних служб у справах дітей і обласна служба у справах дітей. В кожному районі і місті обласного значення існують сектори опіки та піклування. Обласна служба у справах дітей здійснює координацію усіх служб і свого роду є статистами, тобто узагальнює всю інформацію. Основна робота з дітьми проводиться в районах та містах у області. В минулому році нам, як завжди, ми досягли певних результатів, позитивних результатів. Нас радує те, що кожного року дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, становиться менше. А відсоток сімейних форм виховання росте. На 1 січня 2017 року загальна кількість дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування в області, становила 3227 дітей. На сьогодні таких дітей вже 3169. За 4 місяці вже 2017 року ми знов знизились на 58 дітей. Це досягнення. В минулому році було усиновлено 73 дитини. Опять же, радує те, що переважно вже впродовж 10 останніх років дітей усиновлюють саме громадяни України. І вже за кордон виїжджають дуже мало дітей. Громадянами України було усиновлено 56 дітей в області. Це не тільки громадяни Миколаївської області. Це до нас звертаються із інших регіонів. І согласно законодавству України, пріоритет завжди був і є – це усиновлення. Воно стоїть на першому місці. 17 дітей виїхало за кордон. В основному на сьогодні до нас приїжджають, от в 16-му році, це були тільки громадяни США. Якщо раніше усиновлювали і італійці, і французи, і з Німеччини, і з інших закордонних стран, то на сьогодні законодавство постійно змінюється, ужесточилося для громадян за кордону умови взяття дитини в родину, і тому перевага дається, звісно, громадянам України і, в частності, Миколаївської області. Наталя Леонідівна, да. Я хотіла трошки уточняюче запитання. Ви сказали, позитивна динаміка, так? У нас є, ви говорили про підсумки 2016 року та перших 4 місяців 2017 року. Ці позитивні результати, вони досягнуті за рахунок чого? Власне, оперативно відпрацювала ваша служба, ваш сектор, тобто більше дітей усиновлюють, так, наскільки я зрозуміла? Чи у нас менше стало дітей, від яких батьки, як то кажуть, відмовляються? За рахунок чого? Да, хочеться наголосити на тому, що в минулому році, у порівнянні з 2015 роком, значно скоротилося число дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Є в нашій роботі таке поняття, як статус.
У нас є, він ділиться на дві категорії – це діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. Я думаю, що глядачам буде цікаво, що діти-сироти – це та категорія дітей, батьки, у яких померли. Діти, позбавлені батьківського піклування – це всі інші діти, які внаслідок яких-то життєвих умов батьків отримали цей статус позбавлених батьківського піклування. Але якщо раніше дітей-сиріт була різниця 1-3, то на сьогодні це вже 1-2. У нас майже зрівнялася половина дітей-сиріт, половина дітей, позбавлених батьківського піклування. Внаслідок життєвих дійсно обставин дуже багато батьків помирають. Або це скоєння суїциду, або інші різні життєві ситуації. Життєві ситуації, внаслідок чого діти отримують статус дітей-сиріт. Так от, в 16-му році такий статус отримали 365 дітей. В 15-му році 471 дитина. Справа в тому, що Миколаївська область взагалі в Україні вважається сиротинною областю. Тому що якщо у западних регіонах цей статус за рік получають 100, а то й менше дітей, то у нас 300 і більше дітей отримують такий статус. А задача служби у справах дітей, щоб кожна дитина, яка отримала такий статус, потрапила у родину. І ні в коєму випадку в інтернатний заклад. В інтернатний заклад вже потрапляють діти, коли вичерпані усі можливості, усі заходи, щоб влаштувати цю дитину у сім'ю. А це, по-перше, коли діти отримують статус відповідний, це не одна дитина, а це великі родинні групи. І дуже важко родинну групу із 5-6-7 дітей влаштувати в одну родину. Тим більше, коли у дітей різний возраст. Є малюк до року, і є 16-17 років старша дитина. І всю цю родину треба знайти родину для великої сімейної родини дітей. Ви казали, що громадяни США, так? Туди поїхали наші дітки? Да, так, це діти. Якось перевіряється ця інформація, верніше не перевіряється, ви якось прослідковуєте потім, як ці дітки живуть, може якось спілкуєтесь, фотографії? Да, діти спілкуються, получається, з тими закладами, откуда вони уходять. Справа в тому, що іноземці в основному усиновлюють дітей з інтернатних закладів. І, звісно ж, їм хочеться, так сказати, Підтримувати зв'язки, тому що як ми, допустимо, к інтернатам там не відносимося, хорошо чи плохо, у нас є програма реформування інтернатних закладів, державна програма, але для дітей певний час інтернатний заклад був родиною. Вони також прив'язані до вихователів, до друзів, друзі залишаються, вони уїжджають. І у нас були випадки, коли дитина уїхала в Америку, а потім умовила своїх уже батьків там взяти і друга. І батьки знов оформили весь пакет документів і приїхали за товаришем знову в Миколаївську область, щоб забрати друга до себе в родину. Добре, ми зараз будемо говорити про оформлення пакету документів. З чого почати? Починати треба завжди зі служби у справах дітей. Є іноді батьки звертаються не в ті соціальні служби, їм надають неправильну інформацію. Тому, шановні глядачі, якщо у вас виникло бажання взяти на виховання дитину до своєї родини, то, будь ласка, звертайтеся тільки до служби у справах дітей. Я наголошу на нашому телефоні обласної служби у справах дітей і саме сектору опіки та піклування. Це 47 38 17. Знаходиться обласна служба у справах дітей за адресою Наварінська, 16. Це район 5 углов.
Я розпочала з усиновлення, але я не сказала, що є такі ще сімейні форми виховання, як опіка і прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу. Тобто у нас є три форми? Три форми сімейного виховання. Справа в тому, що при усиновленні ця дитина стає батькам-наслідником. В опіка і прийомні сім'ї – це дещо і інше. На сьогодні вирішується на рівні держави таке питання, як опіку можна призначати тільки родичів, опіку над дітьми. Ми довго чекали цих змін, тому що раніше був такий факт, коли опіку було оформити дуже просто. Достатньо було прийти матері, раніше просто ані служба у справах дітей займалася цим питанням, а відділ освіти. До відділу освіти прийти і сказати, я хочу, щоб моя мати, чи мій батько, чи моя сестра були опікуном, у мене складні життєві обставини. І цього було достатньо. І опіка назначалася над дітьми, у яких немає статусу дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування. На сьогодні жодна опіка не буде призначена, якщо у дитини не буде такого статусу. Це перше, дитина повинна мати такий статус, а наші кандидати повинні усі, тобто це родичі або це не родичі, вони повинні, до них є певні вимоги, за яких вони можуть бути усиновлювачами, опікунами, прийомними батьками чи батьками-вихователями. Найперша, найголовніша вимога яка? Перша, найголовніша вимога для батьків, щоб вони були примером для дитини, і ці батьки також не повинні, як рідні батьки, зловживати спиртними напоями, бути наркоманами, хворими і так далі. А потім існує пакет документів. Ну, перші документи – це дані батьків, це паспортні дані, там, якщо батьки одружені, це свідоцтво про одруження, але є основні документи – це довідка про відсутність судимості. Наші батьки, чи родичі, чи неродичі, повинні в інформаційному бюро взяти довідку, що на території України вони не були засудженими і відносно них не відкрито ніяких судових проваджень. Інший документ – це доходи. Якщо немає доходів, ці люди також не можуть бути кандидатами в опікуни-піклувальники, в прийомні батьки, в усиновлювачі. Тобто офіційна інформація про офіційні прибутки. Про офіційні доходи. У нас дуже часто звертаються люди, які мешкають у селі, коли доходів офіційних немає. Але є власне господарство. Але є власне господарство. Тоді ми також йдемо на зустріч і просимо взяти у сільській раді довідку або про здачу молока, або з ринку о тому, що вони є підприємцями, або постійно на ринку збувають свою продукцію, сільхозпродукцію. І тоді такі люди також можуть звернутися, щоб взяти дитину до своєї родини. Третій основний документ – це висновок про стан здоров'я. Це дуже важливий документ, тому що у нас є постанова, яка регламентує, хто може бути усиновлювачами, опікунами, піклувальниками, а хто не може бути. Перелік є хвороб, які не дозволяють цим людям взяти дитину до своєї родини. А висновок про стан здоров'я – це якась офіційний документ, який надається лікарнею, так? Наскільки, чи амбулаторію, справа в тому, комісія може якась? Що всі наші служби у справах дітей за місцем свого розташування роздали ці висновки на лікарні, і лікарні вже знають, якщо людина прийшла і просить, я хочу пройти медогляд в зв'язку з оформленням відповідних документів, їм видається спеціальний бланк. Також ці бланки є у службах у справах дітей, тому що людина
все равно не начнет с лікарні, вона почне со служби у справах дітей. І служба у справах дітей дасть необхідну інформацію, з чого розпочинати, які документи потрібно зібрати. Ці документи можна і прочитати в постановах, котрим ми користуємося в нашій роботі. Це постанова 866 від 2008 року, вона регламентує саме питання опіки та піклування. І постанова того ж 2008 року, номер 905, яка регламентує всі питання, пов'язані з усиновленням. Крім того, працює на Фейсбуці, є сайт обласної служби у справах дітей. Можна потрібну інформацію знайти там. Чи є вимоги, уточнюючи питання, повна чи не повна родина і вік? В Україні такої вимоги немає. В Україні можуть створювати, бути усиновлювачами як повна сім'я, де є батько і мати, також і поодинокі громадяни. Крім того, у нас не заперечено чоловіку одному, якщо у нього немає дружини. У нас були такі випадки, коли сам чоловік або усиновлював дитину, або брав цю дитину під опіку. Чи є обмеження по віку? По віку у нас є обмеження при створенні прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу. Там, виходить, обмеження такого плану. На момент досягнення пенсійного віку батьками-вихователями або прийомними батьками, дитина повинна досягти повноліття, 18 років. Якщо дитина, батьки вже досягли повноліття пенсійного віку, а дитині залишається 2-3 роки іноді, то тоді у нас є в законодавстві, що може бути цей термін подовжено, але не більше, ніж на 5 років. Тобто всі ці нюанси потім вони вже переговорюються в індивідуальному порядку, звичайно, в рамках чинного законодавства, але все ж таки ситуації бувають, мабуть, різні, коли, наприклад, родина велика і планує взяти там братика чи сестричку разом, і, наприклад, там братикові там 14 років, а маленькій дитині рік, і вони хочуть, щоб вони всі разом були, так? Да. От тоді ми йдемо на зустріч цим батькам, і у майбутньому просто буде на 5 років продовжено цей термін. Тому, крім того, пенсійний вік постійно змінюється, і майже скоро усі громадяни можуть брати дітей, але тут уже зіграє фактор, що не всі громадяни предоставлять висновок про стан здоров'я в тому віці, в якому я. Зрозуміла. І ще хочу наголосити, що єдине, що на сьогодні прийшли зміни, що будинки сімейного типу можуть створювати тільки родина, де є батько і матір. Якщо раніше допускалося, що батьками-вихователями можуть бути або одна мати, або один батько, то на сьогодні це повинна бути тільки сімейна пара. Чи є обмеження по кількості дітей? Також в усиновленні таких обмежень немає, в опіці таких обмежень немає. Тобто наскільки вистачить здоров'я, да. Але от прийомні сім'ї і дитячі будинки і відрізняються друг від друга якраз кількістю дітей. Прийомна сім'я може взяти, по-перше, прийомна сім'я бере дітей на свою власну територію, тобто в свій будинок, в свою квартиру. І вона може взяти на виховання не більше 4 дітей, не враховуючи своїх рідних. В дитячому будинку сімейного типу ця кількість збільшується до 10 дітей. Вони можуть 10 дітей взяти на виховання, але в цьому випадку здесь рахуються свої рідні. Якщо в цій родині виховуються двоє-троє рідних дітей, то до 10 буде різниця, вони зможуть взяти тільки 7 дітей. І різниця ще в тому, що прийомна сім'я може бути створена із однією дитиною.
Це не обов'язкова вимога, що 4, і этот, одна дитина може бути створена вже прийомна сім'я. А от дитячий будинок сімейного типу, тут вимога, що вона розпочинається з 5 дітей. Тому якщо в родині своїх рідних 7 дітей, образно, то в такій родині дитячий будинок створено не може бути. Залишається 3 свободних місця, а мінімум на дитячий будинок сімейного типу 5 дітей. І ми можемо розпочати влаштування не обов'язково з 5 дітей. З'явилася родинна група 3 дитини. Ми відкрили дитячий будинок сімейного типу, влаштували 3 дитини, а потім впродовж року ми можемо довлаштовувати до певної кількості, скільки ще буде умов створено у батьків, щоб взяти і ще дітей. А ж взяти дитину – це одне, а створити умови – це вже інше. Тому створити умову ніхто не дасть дітей, якщо ці умови не створені. Прежде чим влаштувати дитину в цю родину, служба у справах дітей, спільно з Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, і іншими членами комісії виїжджають в цю родину і смотрять умови, куди дитина буде влаштована. Якщо умови... Тобто, мабуть, я хочу додати, що якщо там доходи, паспорт, висновок про стан здоров'я, довідка про судимість, це все повний пакет документів є, поставлений плюсик, як то кажуть, а умов належних немає... А умов немає, да. Був, була така відмова, в минулому чи позаминулому році звернулася сім'я, вони працюють, і доходи, все якби є. Ну, вони проживають в гуртожитку, одна кімната разом з кухнею 12 квадратних метрів. Просто неможливо було в такі умови влаштувати дитину, і таким батькам було відмова. Наталя Леонідівна, у нас до кінця ефіру не залишається не так багато часу. Давайте все ж таки розкажемо нашим телеглядачам. Родини, вже ж є у нас родини, давайте назвемо їх, може, прізвища, мабуть, вже ж можна прізвища називати, і розказати, хто там живе, як вони проживають, як дружньо проживають. Я взагалі хочу сказати, що на сьогодні в Миколаївській області функціонує 36 дитячих будинків сімейного типу, в яких виховується 227 дітей, і 164 прийомні сім'ї, в яких виховується 318 дітей. Це дуже велика кількість дітей і дуже кропотлива робота служб у справах дітей, знайти ці сім'ї, влаштувати цих дітей, і щоб функціонували вони позитивно, щоб, розумієте, і в рідних сім'ях трапляються і конфлікти, а коли беруться діти із сімей складних життєвих обставин, коли діти не звикли жити в родині, в нормальній родині. Дуже важко цих дітей адаптувати і направити в те нужне русло, яке хотілося б, щоб ці діти виросли гідними громадянами України. Про усиновлювачів це... таємниця, такі не можна розголошувати, але на нашій Миколаївщині є 3 родини, які були нагороджені орденами княгині Ольги саме за досягнення у вихованні дітей. Це були нагороджені родини чи мами родин? Мами. Мами. Це було нагороджено, ну, сам орден підрозуміває, що це мама. І якраз скоро свята, саме свята матері, свята сім'ї. Це сім'я Коміних, Новоодеський район. Це сім'я Комар, Вознесенський район. І це сім'я Гулько, місто Первомайськ. От три ордена княгині Ольги отримали наші батьки. За цей час дуже багато дітей вже пройшло через ці родини. Діти виростають, закінчують навчатися. Я ще хочу сказати, що діти в прийомних сім'ях ДБСТ, в отличі від опіки, опіка у нас до 18 років, до повноліття. А в прийомних сім'ях, навіть після досягнення повноліття, діти продовжують
не хочуть уходити з наших сімей, тому що їм там комфортно, гарно. І навіть коли вони навчаються в вищих навчальних закладах або інших навчальних закладах, вони все одно приїжджають всі родини. Вони в ці родини вже привозять своїх дітей, тому що час іде, діти зростають, женяться, виходять замуж дівчата наші, і вже наші прийомні батьки виховують онуків. Наталя Леонідівна, День матері, так, незабаром вже буде. У вас є така можливість буквально до хвилинки звернутися до цих жінок, справжніх матерів, хоч і на рідних, як то кажуть, за кров'ю, але все ж таки за станом душі вони мами, які виховують цих діток. Будь ласка, звертайтеся. Хочеться звернутися до усіх мам, не тільки Миколаївської області, може нашу передачу смутить і мами всієї України. Мама, це звучить гордо. Я хочу побажати вам кріпкого здоров'я, щастя. Дитячий сміх в житті жінки – це найголовніше. Як говориться, я поважаю усіх матерів, і тих матерів, які народили дітей, і тих, які виховали чужих дітей. Тому що, як говориться, мама не завжди та, яка родила, а та, яка виховала, яка всю душу, все серце своє віддала цієї дитині. Тому зі святом вас, дорогі жінки, дорогі мами, а хто ще не став мамою, то я бажаю прочувствувати ці емоції у майбутньому, щоб у вашому житті все склалося, і щоб кожна жінка стала мамою. Рано чи пізно. Дякую, що завітали до нашої студії. Наталія Леонідівна, передавайте вашим колегам і вам, власне, наснаги, терпіння, адже ви всі робите гарну і добру справу. Дякую. Дякую і всього найкращого. До побачення.